Друзі, вітаємо, дякую, що ви з нами. В найближчу годину для вас працюють Олексій Гуман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Українці у другу зиму повномасштабного вторгнення Росії мерзнути в своїх домівках не будуть, у цьому запевняє прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Каже, на тепер завершують усі підготовчі роботи до настання холодів. На засідання уряду Шмигаль наголосив, що тарифи на газ, тепло та гарячу воду в осінньо-зимовий період лишаться на тому ж рівні. Водночас очільник Кабміну зауважує, що Росія готується знову використати холод, темряву як зброю. Тож нині роблять усе, аби захистити українську енергосистему. У місцевих бюджетах також достатньо коштів для завершення усіх підготовчих робіт до настання холодів. Там, де це потрібно, слід прискоритись, щоб встигнути вчасно увімкнути людям тепло. Один із пріоритетів – це захист стратегічних об'єктів енергетики. Тут без деталей, але робота ведеться серйозна та системна. На позаминулому засіданні уряд виділив додаткові 9,7 мільярда гривень на захист критичної інфраструктури паливо-енергетичного сектору. До нас у студії долучається Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаємо. Олексію, Катю, завжди радий бачити. Навзаєм. От якщо ми вже представили вас, нагадали нашим глядачам, що ви керівник Міжнародної асоціації малих громад, давайте про регіони і поговоримо. Так? От зараз вже можна скласти певне враження про те, наскільки готові в регіонах до опалювального сезону, зокрема в тих, які постраждали найбільше під час обстрілів минулого року, в цілому чи усюди маємо бути з теплом, світлом. Звісно, ворог підступний. Утім, от те, що можна було зробити на цей момент, чи дійсно вдалося? Ну, насправді, як центральна влада, так і місцева влада дуже відповідально підходила до цього опалювального сезону. І зараз ми вже бачимо, як на центральному рівні цілий ряд нарад, які, скажімо, супроводжували таку координацію, в тому, щоб і було і світло, і тепло, і все необхідно. Перш за все, звичайно, в школах, в садочках, в лікарнях, ну, тобто в об'єктах соціальної сфери, ну і, звичайно, в держустановах для того, щоб робота не спинялася, ці питання були в пріоритеті. І вже зараз, от я слідкую, на регіональному рівні відбуваються прес-конференції майже по всій території України, де вже регіональна влада звітує про те, наскільки той чи інший регіон готовий до опалювального сезону. Якщо брати загальні приблизні цифри, чи оцінки, ну, то можна зазначити, що десь приблизно на 80-85 на регіональному рівні відсотків є готовності до опалювального сезону. Ну, а на центральному рівні ми знаємо, що накопичення газу і вугілля відбувається. Воно ще не завершено, ну, але, в принципі, воно складає десь приблизно 65-70%. До опалювального сезону ще центральна влада в плановому режимі планує цей дефіцит відповідно поновити. Ну, а на місцевому рівні ті об'єкти соціальної інфраструктури, перш за все, про які ми вже з вами говорили, вони забезпечуються генераторами, перевіряються, чи всіх є запас відповідного палива, ну, що на бензині, що на дизельному паливі, ну, для того, щоб бути готовим до екстраординарних умов. Всі ми розуміємо, що це таке. Це ракетні обстріли Російської Федерації. Ну, і в тому числі обленерго і на місцевому рівні, в тому числі, доклали заходів для захисту електричної, енергетичної інфраструктури, ну, відповідно, від фізичних пошкоджень. Як от правильно сказав прем'єр-міністр Шмигаль, ми зараз не будемо говорити, який саме цей захист, але, повірте мені, він відбувається як на центральному, так і на місцевому рівні. Давайте приєднаємо до нашої розмови ще двох експертів. Володимир Мальченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова. Пане Володимире, вітаємо вас. І Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань. Пане Геннадію, вітаємо і вас також. І, власне, запитання одразу до обох, але відповідати будемо по черзі. Отже, справді, зрозуміло, що топ-тема останніх розмов і наша розмова сьогоднішня – це свідчення цьому, це підготовка до зими. Чи готові ми, наприклад, до повторних обстрілів, якщо вони будуть, а вочевидь вони, враховуючи підступність ворога, будуть? Чи вони будуть подібними до осінніх і зимових, які ми спостерігаємо?
спостерігали минулого року, минулий опалювальний сезон, чи вони навпаки будуть, можливо, більш посиленими. Ніхто наразі спрогнозувати не може, але можемо спрогнозувати те, як готова енергетична інфраструктура, власне, до цих обстрілів ймовірних, чи скрізь проведені необхідні ремонти, чи варто очікувати на повторні блекаути, чи можуть вони бути довшими, ніж минулорічні, інтенсивнішими. Давайте по черзі. Пане Володимире, вашу оцінку дайте ситуації, наскільки Україна готова до холодів наразі? Ви знаєте, 100% гарантії ніхто не може дати на те, що якісь ракети чи дрони не прилетять і не пошкодять енергетичну систему. Але що стосується поточної підготовки, щодо планових ремонтів енергетичної інфраструктури, то тут можна сказати, все йде більш-менш по плану. Зараз в системі працює вже 7 атомних блоків із 9, які підконтрольні Україні. Із 27 блоків теплових електростанцій компанії ДТЕК вже відремонтовано 14. 7 знаходяться в ремонті, інші будуть відремонтовані вже після осінньо-зимового періоду. Також десь на 80% здійснено ремонтні роботи, відповідно до плану компанії «Укргідроенерго». Запасів вугілля на сьогодні знаходиться на складах близько 13 мільйонів, 1,3 мільйона тонн. За планом 1,8 мільйонів тонн, але зараз закуплено вже близько 200 тисяч тонн. Це компанія ДТЕК, вони знаходяться в дорозі. Надіюсь, що компанія «Центренерго» це також посилить роботу щодо закупівлі вугілля. Дійсно, компанія «Центренерго», треба зазначити, це найбільш слабке місце на сьогодні. Підготовці до зими, там вони дуже сильно відстають і щодо ремонтів, і щодо закупівлі палива, то їм потрібно пришвидшити свою роботу. Що стосується запасів природного газу в підземних сховищах, то на сьогодні знаходиться там 14,2 мільярда кубічних метрів природного газу. І за планом 14,7, але треба враховувати, що з тих 14,2 цей газ знаходиться у режимі митного складу або шорт-холу, це означає, що у будь-який момент цей природний газ може бути реекспортований в Європейський Союз. Це треба враховувати при плануванні закачування природного газу. Про запаси, українські запаси на цей опалювальний сезон і про допомогу, енергетичну допомогу партнерів ще поговоримо більш детально згодом. Зараз, пане Геннадію, так само дайте свою оцінку тому, наскільки готова Україна до опалювального сезону і чи почне вона його вчасно? Сезон буде розпочато вчасно у всіх регіонах, які розташовані на достатній відстані від лінії фронту. Єдине, де може опалювальний сезон не бути запущений, це в районах Херсонської, Запорізької, Миколаївської, Харківської, Донецької областей, які безпосередньо межують з зоною бойових дій і які зазнають не лише ракетних і дронових, але і атак іншими засобами ураження. З огляду на це, я б сказав, що ці відсотки, про які всі кажуть, вони стосуються виключно умовно тилових регіонів. Тому дуже важливим є робота органів місцевого самоврядування, територіальних громад на цих територіях, оскільки без посиленої уваги до того, яким чином громадяни цих районів будуть жити в зимовий період, не обійтися. Тут важливим є використання всіх наявних в територіальних громад місцевих джерел енергії і використання насамперед власних ресурсів, оскільки іноді допомога до тих, хто її потребує, йде дуже довго, і краще на неї не
сподіватися, а працювати з тим, що є саме на місцях. Наголошую, це йдеться про ті райони, які безпосередньо межують зоною бойових дій. Ну, наскільки готова Україна до нових атак? Ви задавали питання щодо того, яким, що зміниться в цих атаках в цей опалювальний сезон. На мій погляд, менше буде масованих ракетних ударів, більше буде дронових атак з більшою кількістю цих літальних апаратів, тому що, по-перше, немає такої кількості вже ракетних озброєнь у Російській Федерації, по-друге, українські засоби ППО значно зміцніли і видають майже 100% результат за ракетами, авіаційними ракетами. А з дронами там значно все гірше, тому що велику кількість об'єктів енергетичної інфраструктури важко фізично захистити від цих, ну, цього металобрухту з вибухівкою на борту. Тому не можна виключати запровадження стабілізаційних вимкнень і в умовно-тилових районах після чергових атак на об'єкти енергетичної. Ну, давайте якраз про регіони поговоримо, пане Олексій. З якими найбільшими проблемами от стикаються в плані підготовки до опалювального сезону ті регіони, які знаходяться ближче до лінії фронту? Ну, я розумію обстріли, але якщо більш конкретно. Ну, абсолютно очевидно, що обстріли. Більш конкретно це відбувається руйнування інфраструктури, в тому числі енергетичної. Зараз ми бачимо акцент на портову. Але стратегія, вона ж російського агресора абсолютно незмінна. Але є все ж таки, ну, плюси, тому що зараз ситуація на місцях, вона не є такою критичною, і ворог нас зараз не застав, так би мовити, зненацька. Да? В принципі, всі органи місцевого самоврядування, особливо в прифронтових регіонах громади, вони, звичайно, вже мають досвід минулого опалювального сезону. І ті якісь недоліки, які навіть були на минулого опалювального сезону, вони наразі вже, більшість із них, виправлені. Бюджети на це є, гроші на це є. Якраз місцева влада, вона абсолютно чудово розуміє, що це в її зоні відповідальності забезпечити, перш за все, соціальні об'єкти і, звичайно, людей, там, скажімо, да, слабозахищених, людей пенсійного віку. Тому, от по тій інформації, яку я володію зараз, навіть в сільській місцевості зараз дрова десь пенсіонерам розвозять, десь вугілля безкоштовно для того, щоб вони спокійно могли пройти опалювальний сезон. Тобто ця от енергетична децентралізація тире автономізація енергетична, вона все ж таки забезпечить на місцевому рівні, глибоко переконаний, нормальне проходження опалювального сезону. Але легко не буде, звичайно. От і зараз уже також потрібно відзначити, що ці пункти обігріву, пункти незламності, пам'ятаєте, про які ми говорили минулого опалювального сезону, дуже багато. Зараз там вони доводяться до ладу, до робляться відповідні ремонти, десь потрібно було покращити опалення, десь потрібно було покращити вентиляцію. За цей час багато на місцях, повірте, що зроблено. Тому підкреслюю ще раз, що на місцевому рівні місцева влада, яка ближче до людей, звичайно, знає, що потрібно підсилювати і як потрібно нормально піти в опалювальний сезон. Пане Володимире, можна і від вас насправді почути підготовку регіонів до опалювального сезону? Наскільки вона критична в прифронтових районах, ми розуміємо. Але, наприклад, та сама Одещина, яка піддавалася посиленим ударам останнім часом, вона надзвичайно постраждала, енергетична інфраструктура страждала, в тому числі, не лише порти. Дайте, будь ласка, оцінку тому, де опалювальний сезон буде стартувати легше, швидше і безпроблемніше, а де складніше з об'єктивних причин. Ну, ви знаєте, що найбільш енергодефіцитні райони у нас – це
Київський регіон, Київська область, Київ, а також Одеська область, там, тому що ці регіони не можуть самі себе забезпечити і електричну енергію, і беруть левову частину електричної енергії з інших регіонів, з інших теплових там атомних станцій, гідроелектростанцій, які розташовані в інших регіонах. Але також, я думаю, що буде складна ситуація у Львівському регіоні, оскільки там достатньо потужні були, значить, пошкодження енергетичної інфраструктури. Тому, крім регіонів прифронтових, це зрозуміло, да, також тих регіонів, які, я впевнений, будуть звільнені українськими збройними силами ну, в найближчі місяці, тому що дійсно на звільненій території там буде найгірша ситуація, тому що, оскільки рашисти, коли покидають, значить, населені пункти, вони все руйнують. Mm-hmm. Ну, але в першу чергу потрібно уділити увагу, в першу чергу, крім тих регіонів прифронтових, а також деокупованих, це Львівські області, Київські області та Одеські області, через те, що ці регіони достатньо енергодефіцитні або надзвичайно там пошкоджена інфраструктура. Дякуємо. Давайте, якщо ваша ласка, перейдемо до того, насправді, наскільки у нас запаси дозволяють почуватися спокійно і впевнено. Я про запаси газу і вугілля. Пане Геннадію, можна до вас це запитання адресувати? Чи все у нас гаразд, чи всього вистачає в сховищах? Наскільки ми забезпечені? На мій погляд, головне не обсяги запасів, а наявність контрактів на постачання відповідних ресурсів. Якщо ці контракти підписані, то ні про які запаси, ні про які накопичення, ну, на мій погляд, взагалі можна розмови не вести. Зараз у нас дуже полюбляють називати якісь абсолютні цифри і потім думають, а чому, наприклад, 2 місяці тому запасів вугілля енергетичного було на складах 1,5 мільйона тонн, а зараз повідомляється, що 1,3 мільйона тонн. Так, справа в тім, що вугілля використовується постійно, використовується тепловими електростанціями. І ще раз наголошую, справа не в обсягах, які там десь зберігаються, справа в забезпеченні неперервної роботи теплових електростанцій, які є чи не єдиними об'єктами, що забезпечують електричною енергією споживачів в так звані пікові години, тобто вранці і ввечері. І саме у зв'язку з високими температурами впродовж літніх місяців збільшилися обсяги споживання і природного газу, і енергетичного вугілля на цих самих теплових електростанціях. Зараз, з огляду на ті обсяги контрактів, які ну, відомі, скажімо так, про які можна дізнатися, якихось суттєвих побоювань щодо нормальної роботи теплових електростанцій і газопостачання звичайних споживачів, тому що не варто забувати, що окрім споживання тепловими електростанціями, природний газ використовують і для приготування їжі, і для опалення великій кількості українських домогосподарств. Так от, якихось побоювань щодо цих обсягів немає. Це єдине виключення – це те, що немає побоювань, це чудово. А от щодо електроенергії, от можете просто дати чітку відповідь, якщо, наприклад, уявімо, або не буде там масованих обстрілів, або не буде нових суттєвих пошкоджень електромережі в Україні, в нас нормально буде зі світлом все, віялові відключення не будуть необхідності у них, якщо ну, от не буде нових пошкоджень, просто те, що от маємо на сьогодні. Чи зможемо пройти без віялових тоді? Забудьте слово blackout і забудьте слово сполучення віялові відключення.
ані перше, ані друге жодного стосунку до стану енергетичної системи України не має і мати, і в майбутньому не буде мати. Ніяких блекаутів, ніяких віялових відключень. Що єдине може відбуватися, можуть відбуватися аварійні вимкнення, в разі, якщо, наприклад, буде влучання в ті чи інші енергетичні об'єкти і буде змушений оператор системи передачі перемикати лінії. І друге, можуть мати місце стабілізаційні вимкнення в разі, якщо обсяги споживання в тих чи інших регіонах будуть перевищувати можливості енергосистеми. Дякую. Насамперед, пан Володимир згадав три області. Я розумію це. Утім, може бути, правильно? Тобто, навіть попри те, що не буде, наприклад, нових обстрілів, або не буде великих пошкоджень, все одно можемо мати стабілізаційні відключення, і українці все одно можуть цим стикнутися. Ну, або аварійні, як варіант. Але, насправді, для людей, справді, різниця в тому, як би їх не назвав, все одно відключення є певним стресом, і до нього треба готуватись. Пане Олексію, ви хотіли додати щось, правильно? Так. Ми пішли на регіони, і от колеги вже зазначили там ті частини регіонів, які традиційно є залежними. Да? Це в тому числі Київщина і Одещина. І от насправді ми товаришуємо з Одеським регіоном, на якого зараз величезну увагу з громадами, з мерами, з представниками військової адміністрації. Десь наша асоціація десь радить їм, що потрібно зробити. От, і там є такий керівник управління, якщо я не помиляюсь, житлово-комунального забезпечення Володимир Карпіч, який буквально вчора прозвітував, і тепер конкретні цифри, що Одеський регіон на 94% об'єкти соціальної інфраструктури готові до опалювального сезону. Плюс, пан Геннадій чомусь сміється, не знаю. Зараз ми запитаємо пана Геннадія. Одну секунду, хай пан Олексій договорить так. Дивіться, як кажуть ті цифри, які офіційно називає представники Одеської військової адміністрації. І я думаю, що насправді вони роблять все можливе для того, щоб підготуватись максимально добре до опалювального сезону. А відносно відключень аварійних, зв'язку, перш за все, з влученнями, скажімо, або ракетами, або безпілотниками російськими, до цього потрібно, знову ж таки, готуватись. Це нас не злякає, це якимось чином нас і на регіонах, в тому числі, не дестабілізує. І згадайте минулий опалювальний сезон. Кожен із нас, я глибоко переконаний, усі наші шановні глядачі, з великим розумінням відносили це, відповідно, до таких аварійних відключень. Абсолютно. І були до цього готові. Тому, насправді, я думаю, що, як ви вірно, знову ж таки зазначили, що цього року агресор піде по тій же самій стратегії, як раніше відносно обстрілів, в тому числі нашої енергетичної інфраструктури, тільки понизяться температури, і ми маємо бути готові для того, щоб самі захищати себе і свої сім'ї. Це перш за все. Те, що уряд робить це можливо, це добре. Місцева влада робить це можливо, це добре. Але ми маємо забезпечуватись необхідним там десь газовий нагрівач, десь відповідні пауербенки, а десь можливо і з друзями домовитися, які проживають десь за містом, в яких є генератор, в яких є нормальне опалення, для того, щоб спокійно, максимально спокійно пройти опалювальний сезон. Абсолютно погоджуюсь. Пане Геннадію, відреагуйте, будь ласка, хвилинку і підемо далі. Так, безумовно, я погоджуюсь абсолютно з останньою тезою, але наголошую на тому, що насамперед, перед тим, як купувати або встановлювати будь-яке обладнання, потрібно прочитати інструкцію з безпеки. Для цього самого обладнання, чи можна його встановлювати у себе в помешканні, чи в будинку, чи в квартирі багатоквартирного будинку, а вже потім ухвалювати рішення про те, що потрібно закуповувати. А посмішка моя була спричинена тим, що мене завжди цікавило, в який спосіб чиновники визначають відсотки, про які звітують.
От чому там 94%, на підставі яких даних саме 94, а чому не 93 і не 95? Ну, я можу припустити. Тому і була така реакція. Я можу припустити відповідь, якщо дозволите. Так. Я свого часу також очолював адміністрації місцеві, як на Одещині, так і на Сумщині. І мені здається, тут просто відповідь суто математична. Ну, тобто вони беруть всі соціальні об'єкти, беруть як по формулі 100%, ну і дивляться відповідно по забезпеченню тими самими генераторами або альтернативними джерелами енергії. От. І хтось дійсно там десь в регіоні не доопрацював, і ці от якраз це виявляється, ці 7%, яких не вистачає до 100. Пане Володимире, якщо повернутися до запасів, пана Геннадія вже розпитала, а ви точно знаєте, скільки ще потрібно донакопичити газу, вугілля для того, аби сезон опалювальний він розпочався вчасно? Він, нагадаю, в Україні зазвичай стартує 15-20 жовтня, залежно від регіону, залежно від температури повітря, багатьох ще умов. От чи можете ви, пане Володимире, зараз сказати, чи вистачає цих запасів, чи потрібно ще, чи насправді ми достатньо підготовлені, і сани наші ще з літа стоять на поготові? Ну, я не зовсім згоден з паном Рябцевим, який каже, що нам не потрібні, немає значення, які запаси, тому що працювати без запасів, а просто з колес, це достатньо ризиковано. І тому в енергетиці були прийняті певні нормативи щодо запасів вугілля і природного газу. Що стосується природного газу, ще потрібно, на мій погляд, накопичити близько 2 мільярдів кубічних метрів з урахуванням того, що ті запаси 14 мільярдів, що ми зараз маємо, це вони знаходяться в режимі митного складу або шорт-холи можуть бути в який момент вивезені в Європейський Союз. І це абсолютно законна справа. Україна не може заборонити це зробити. Що стосується вугілля, то потрібно накопичити ще згідно плану близько 500 тисяч тонн, це абсолютно є реально. Але знов-таки хотів би зазначити, що нам без стабілізаційних або планових відключень, на жаль, не обійтися, тому що, за моїм прогнозом, в окремі години, в найбільш холодні дні зими, у нас дефіцит електричної енергії через об'єктивні причини буде сягати від 2 до 3 гігаватт. І ми зможемо тільки закрити близько 50% цього дефіциту за рахунок імпорту, а інші 50% ми вимушені буде дефіцит електричної енергії закривати за рахунок стабілізаційних або планових відключень. Але знов-таки це не буде тривати, я сподіваюся, багато годин там чи навіть діб, а це будуть такі, ну, максимум там по 5-6 годин. Пане Володимире, ви сказали, що запаси газу можуть в якийсь момент бути вивезені в Європу, і на те є всі підстави. Які підстави можуть для цього бути, і за яких умов це може бути здійснено? Ну, це тільки не всі запаси, а частину запасів. Частина. Тобто ті запаси, які зберігаються в режимі митного складу або шорт-хол. Тобто це комерційні такі угоди. Значить, коли компанії нерезиденти, як правило, зберігають в Україні, закачують природний газ в Україну для того, щоб потім його, коли він дешевий, для того, щоб його реекспортувати в Європейський Союз, коли він дорогий, і зробити на цьому комерцію. Це непогано, тому що Україна теж на зберіганні цього природного газу заробляє непогані гроші. Але ми не маємо права заборонити нерезидентам, які зберігають цей природний газ у наших сховищах в режимі митного складу або шарт-хол, вивезти цей природний газ до Європейського Союзу. Тому це треба враховувати при плануванні закачування природного газу. І тому, з урахуванням цих факторів, я вважаю, що нам потрібно ще додатково закачати 2-2,5 мільярди кубічних метрів, а не 500 мільйонів, як про це говорить НАК «Нафтогаз». Чи є шанс, що ми встигнемо це зробити до старту опалювального сезону? Ну, я думаю, що не тільки шанс є, це зобов'язання компанії НАК «Нафтогаз», а також приватних газовидобувників.
Дякуємо. Пане Олексію, розуміємо, що ще одне питання, яке турбує українців не менш, ніж те, чи будуть вони забезпечені теплом та світлом, чи зможуть вони за нього розрахуватись. Розуміємо, що ціни вимушено піднімаються, утім, поки що в Кабміні кажуть, що вистачає грошей на соціальні видатки, зокрема на субсидії. Яка ситуація в нас із цим, якщо говорити про загальний, там, ну ми розуміємо, зараз людей грошей менше, війна, переміщення, ну, всередині країни, все це накладає певні відбитки на те, на платоспроможність. І от наскільки нині в нас дійсно держава робить все, що необхідно для того, щоб забезпечити усіх, кому це необхідно, наприклад, субсидіями тощо. Ну, давайте розпочнемо з того, що дійсно, якщо ми говоримо про електроенергію, то підняття цін на електроенергію було абсолютно виправдано. От, і якщо буквально щойно зазначили мої колеги, що ремонтні роботи і обслуговування мереж, і роботи в нашій атомній генерації, вони зараз відбуваються дуже системно, і на це вистачає ресурсу. Саме завдяки тому, що ну, скажімо так, да, ми стали платити більше, і воно не пішло в загальний кошик державного бюджету, а було направлено виключно на потреби відновлення мереж та генерації їх по обслуговуванню і підготовки до опалювального сезону. Тому насправді в тому, що мережі стали набагато якісніше, ми за це платимо по своїм платіжкам за електроенергію. Це абсолютно очевидно. Так, про що ви ще запитували? Ну, і щодо субсидій, зокрема. Субсидії, так, да, абсолютно вірно. Другий важливий аспект. Як тільки стало очевидно, що ціна конкретно на електроенергію буде підвищуватись, то Мінсоцполітики одразу відреагувало, прорахувавши збільшення необхідного бюджету на забезпечення людей субсидіями. Тоді говорили про, якщо я не помиляюсь, 3-4 мільярда гривень. Зараз сказати, скільки конкретно буде додаткових субсидіантів, допоки вони не прийшли відповідно в ЦНАПи на місцях, дуже важко. Ну, от. Але оцей люфт, оця подушка збільшення можливої кількості субсидіантів у зв'язку з тим, що піднялася ціна відповідно на електроенергію, так, цей необхідний люфт закладений урядом, і такі гроші є в бюджеті, вони, наскільки розумію, переведені з резервного фонду. Тому в цьому напрямку також, я думаю, що проблем ніяких не виникне, навіть якщо збільшиться кількість субсидіантів, то держава зможе ці потреби забезпечити. Але в нас цей напрямок, він виключно дотаційний за рахунок надходжень від наших союзників, так? Які саме? Ну, наприклад, ті ж субсидії. Соціальні виплати. Ні. Ну, дивіться, там, наскільки я розумію, гібридне фінансування, але здебільшого воно саме з державного бюджету. Ну, але так, але і допомога наших партнерів в допомозі там слабозабезпеченим. Зараз є окремі проблеми, програми. Через Дію можна зареєструватися на додаткові допомогу від наших західних партнерів. Вони також, звичайно, в цій галузі будуть допомагати. Дякуємо. Раз згадали західних партнерів і їхню допомогу Україні, вони допомагатимуть насправді і в тому, аби Україна успішно пройшла цей опалювальний сезон і підготувала свою систему до можливих обстрілів росіян взимку. Власне, для цього, для цих потреб Німеччина виділить 21 мільйон доларів для того, щоб допомогти Україні в цьому плані. Про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Аннален Бербок на спільній прес-конференції з українським колегою Дмитром Кулебою. І, власне, пане Геннадію, можна до вас запитання. Наскільки зараз країни, наші партнери, вони активні у цій допомозі? Наскільки вони розуміють, що Україна її потребує? На що передусім будуть спрямовані ці кошти? Які країни, окрім Німеччини, готові надавати таку допомогу? Взагалі, якщо казати про ті держави, які надають допомогу у відновленні енергетичної системи, то їх налічується понад 20. В основному це, безумовно, держави-члени Європейського Союзу. Гроші, які виділяються, і не лише гроші, але й обладнання, вони йшли, йдуть на проведення міжсезонних ремонтів на теплових електростанціях, в операторах системи передачі і розподілу електричної енергії.
на відновлення взагалі мережі системи, на постачання обладнання на випадок надзвичайних ситуацій. Постачання здійснюється зараз набагато краще, аніж це було на початку і в розпал минулорічного опалювального сезону, коли постачалося все, що завгодно, але не те, що потрібно українським енергетикам. Тому зараз це є запорукою якраз нормальної підготовки до сезону. Єдине, що, звісно, що складне обладнання, таке як високовольтні трансформатори, зокрема, релейне обладнання, там є проблеми, вони зберігаються, тому що, на жаль, немає таких потужностей в Європейському Союзі, які б задовольнили всі потреби українських енергетиків. Та й стандарти у нас постачання електричної і теплової енергії трошки відрізняються порівняно з західними. Втім, ситуація змінюється в кращий бік, і єдине все ж от через те, що недостатньо ще поставлено саме цільовим призначенням енергетичного обладнання, і Укренерго, і Міненерго кажуть про можливі проблеми в окремих регіонах, тимчасові проблеми, і не виключають якраз тих аварійних і стабілізаційних вимкнень, про які йшла розмова раніше. Дякуємо, пане Геннадію, що так детально пояснили. Геннадій Рябцев, експерт з енергетичних питань, був з нами. Відпускаємо вас. Дякуємо. Ну і одразу, пане Олексію, питання знову ж таки про те, наскільки морально ще українці та політично готові до цієї зими. Ми говорили про те, що не вперше нам, певно, вже переживати спроби занурення в темряву та холод, спроби окупантів. Наскільки, знову ж таки, от за цей рік, так, за вашими власними відчуттями, українці почали звикати до цієї війни, і наскільки це, чи є це тривожним симптомом? Ну, я не психолог, мені насправді важко аналізувати такі поняття, там як звикання, да, це ну, більше точно більше... дещо адаптувалися, наприклад, до віялових відключень. Mm-hmm. Да, 100%. Навчилися з цим жити. От цього питання суто з практичних, з практичної складової. Звичайно, це дало можливість усім спочатку видихнути, да, коли перші, пам'ятаєте, перше тепло почалося, все так. Зрозуміли, що ми все ж таки пройшли той складний опалювальний сезон, а потім ніхто ж про нього не забував. Це абсолютно очевидно. Всі закуповували хто свічки, хто генератори, хто відповідні ліхтарики. Тобто робили все можливе. Хтось почав згадувати, що в них дачні будиночки є, от, на яких просто там влітку шашлики зазвичай жарили. Почали їх там десь грубку встановлювати, десь почало їх утеплювати. Наші люди дуже мудрі і дуже спокійно до всього відносяться. І як я вже зазначав раніше, ну просто так нас не візьмеш. І тепер ми просто спокійно в своїй більшості. Да, це неприємно. Да, психологічно це важко. Війна це завжди важко, обстріли важко, відключення енергії важко психологічно. От, але всі ми до цього готові, тому такого якогось, можливо, психологічного якогось там великого дискомфорту це не викличе. Я думаю, знову ж таки, це буде викликати в нас тільки, скажімо, розуміння от, і надію на те, що наші енергетики максимально швидко будуть лагодити то, що будуть рашисти пошкоджувати. І, звісно, бажання підтримувати Збройні Сили України, які будуть намагатися цьому запобігти. Так, да, звичайно. Чим вони будуть сильніші, тим швидше вони будуть працювати. Да. Пане Володимире, дуже хочеться вас запитати і про цю стійкість українців в протистоянні, зокрема, і таким викликам, коли ти без світла, гарячої води, але без них.
саме головне, без них, без ворогів, я маю на увазі. Я про це вас запитаю, і ви свою думку про це висловите. Але спершу про підтримку партнерів. Дещо ми вже проговорили з паном Геннадієм, але оця допомога від партнерів у підготовці до опалювального сезону, його проходженні, наскільки вона зараз є об'єктивно корисною? Це якась хаотична допомога, чи вона вже систематизована, і вони допомагають там уже за тими потребами і за тими заявками, які ми їм озвучуємо і подаємо? Ну, безумовно, що вона набагато більш системною стала в цьому році, і допомога йде за відповідною номенклатурою, яка визначена українською стороною. Але, знов-таки, є певні труднощі, оскільки багато обладнання, яке є в Україні, його просто навіть не і теоретично, і практично неможливо виготовити в країнах Європейського Союзу, оскільки, ну ось, наприклад, трансформатори потужністю 750 кВт, вони просто не виготовляються, значить, в Європейському Союзі, оскільки в них ніколи не було значить, трансформаторів такого класу. Да? Крім того, треба зазначити, що наша енергетична система, наша інфраструктура значно відрізнялася від і відрізняється енергосистема Європейського Союзу, і багато обладнання потрібно виготовляти за спецзамовленнями. Це унікальне обладнання, і для цього потрібен певний час. Тому тут є певні також труднощі, які намагаються подолати, але сказати, що на 100% ми будемо забезпечені необхідним обладнанням, це теж неправда, тому залишаться певні проблеми, і тільки в післявоєнний період ми зможемо нашу енергетичну систему відновити на 100% до того рівня, а навіть краще, до кращого рівня, ніж була, це було вже вона стала після цих величезних порушень і цих руйнувань. Але принаймні озвучити ці заявки і почати виготовляти це обладнання за допомогою наших партнерів, тим більше, якщо воно вартісне і тривале у виробництві, ми вже можемо, правильно? Ну, це відбувається. Вже нещодавно відповідний новий трансформатор прийшов. Це перший трансформатор в Україні, тому що в основному передавалися трансформатори, які лежали на складах країн бувшого Варшавського договору чи країн Балтії, і просто вони підходили до нашої енергетичної системи. А ось нові трансформатори, нове якесь обладнання специфічно, воно поки що, на жаль, тільки планується передавати в значних обсягах. Ще з минулого опалювального сезону так званий енергетичний Рамштайн. Хочу нагадати, про це не один раз казав міністр Герман Галущенко. І це тисячі тонн необхідного обладнання, яким партнери вже Україні допомогли за весь цей час. Пане Володимире, перед тим, як ми з вами попрощаємося, подякуємо вам за участь в нашому ефірі. Буквально 30 секундочок, щось надихаюче українцям, бо ми розуміємо, опалювальний сезон, він прийде доволі швидко, як все приходить в наш час буремний. Щось для українців? Щось, можливо, про стійкість? Я би так сказав, що наш ворог не дождеться блекаутів в Україні на 100%, а ось ймовірність блекаутів в Москві чи в Росії, на мій погляд, набагато вище, ніж в самій Україні. І це мають наші вороги дуже добре пам'ятати. Карма їх нажене. І хай так буде. Карма, ще й українські, насправді, ракети і не українські також. Володимир Мальченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, був разом з нами. Вдячні вам надзвичайно. Пане Олексію, от щодо якраз російських обстрілів. Певно ж, вони мають не лише виключно там воєнну, так, а політичну, певно, ціль теж. Намагалися таким чином, наскільки я розумію, там спричинити або незадоволення суспільства керівництвом країни, або таким способом змусити сісти за стіл переговорів. Якщо цього року так буде продовжуватися оцей енергетичний терор, загалом, яку основну політичну мету він матиме, і от яку він мав, чи може воно трансформувалося якось? Просто знищення цивільної інфраструктури, отака, і в тому числі енергетичної, портової, отака, в принципі, в них мета. Це, до речі, навіть наші іноземні партнери вже кваліфікували як геноцид
проти українського народу, тому що ну це точно не військові об'єкти, от, там електростанції, да, чи там портова інфраструктура, чи будь-яка інфраструктура. Тому це конкретні військові злочини, які зараз фіксуються нашими правоохоронними органами. От, і вже далі передаються в МКС, який, до речі, в Україні буквально на днях відкрив найбільший офіс серед всіх наявних. Да. А от ви знаєте, що мені найбільше сподобалось, яка реакція з минулого опалювального сезону? Пам'ятаєте, ми усі казали, а чого це нам світло вмикають? Ми можемо ще потерпіти. У нас ще заряду в акумуляторах там на 5-6 годин. Тому, ну, насправді, на такому позитиві ми маємо і входити спокійно в цей опалювальний сезон і підтримувати завжди наших Збройні Сили України та військово-політичне керівництво, яке насправді старається зробити усе можливе для того, щоб в нас була в наших домівках і тепло, і електроенергія, і вода, і все необхідне. Пане Олексію, а от такі от якісь такі, знаєте, прям от побутові прості поради для усіх нас, бо звичайно хтось побіг відразу, що на нас стало тепло і весна, продавати свій акумулятор чи свій павербанк. Хтось його припас, бо українці все ж таки, да, де б вони не були, вони запасливі люди. От якісь такі от предметні поради до того, як підготуватися ще міцніше. Предметні поради, вони можуть бути або індивідуальні, або загального змісту. Загального змісту – це, звичайно, економити електроенергію, особливо в опалювальний сезон, коли навантаження на мережі буде значне. Да, і тоді, щоб просто самі люди собі не зробили гірше. Абсолютно. От у чому справа. Коли кожен вмикає по 5 обігрівачів в багатоповерховому будинку, то просто мережі не справляються, горять, а потім вони вимушені сидіти там 3-4-5 днів взагалі без електрики. Ну, тому що вони самі, по суті, це спричинили. Я просто хочу, щоб люди свідомо до цього підходили. Вийшли з кімнати, вимкнули світло, закрили двері там, де обігрівач, там, де ви зараз знаходитесь. Ви зараз на кухні працюєте. Нехай він там працює. Там не потрібно в інших 5 кімнатах також все це вмикати. Тому відповідально тут ми маємо відносити це одне питання. Ну і друге, то що ми з вами вже говорили індивідуальне. Ніхто краще за нас самих, за себе, за власну родину, за власних родичів не потурбується. Тому готуйте вже все необхідне для того, щоб бути максимально готовим до всіх сценаріїв. І не забувайте, що у вас все ж таки має бути, якщо ви в багатоквартирному будинку живете, у вас має бути варіант поїхати все ж таки десь в приватний будинок, де точно є грубка в крайньому випадку, і ви там точно не замерзнете. Готуйте ці свої контакти як такий тривожний блокнот на всяк випадок все одно, тому що це ваша безпека. Дякуємо, зокрема, за такі практичні поради. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад, долучався до нас в ефірі. Дякуємо вам. Дуже задоволені. Ну, а далі поговоримо про те, як ми будемо відновлювати, зокрема, власну економіку, власну енергетичну систему, і звідки будемо брати гроші. Один зі шляхів – це, звісно, замороження активів Російської Федерації. Перші кроки щодо передачі їх Україні вже зроблені. От, власне, Сполучені Штати Америки передадуть Україні майже 5,5 мільйонів доларів конфіскованих активів російських олігархів. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Він зазначив, що гроші спрямують на реабілітацію військових. США вперше передають Україні конфісковані активи підсанкційних російських олігархів. Мова йде про перші 5,4 мільйони доларів, які будуть спрямовані на реабілітацію українських ветеранів. Це дуже важливо. Ми змусимо Росію заплатити за всі злочини і руйнування, в тому числі фінансово. Тарас Рябченко, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей, експерт санкційної політики та стягнення активів податкового права, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Вітаю. Пам'ятаю, ми говорили безпосередньо з нашими гостями, що одна справа – замороження активів Російської Федерації державні, так, інша справа – приватні кошти конкретних фізичних осіб. І, мовляв, шлях щодо утримання Україною ось цих заморожених коштів, щонайменше тих олігархів, які підтримують війну проти нашої держави, він на цей шлях буде складніший. І от тепер бачимо, ну, що хоча б просування якесь є, і дійсно, з чим можуть бути пов'язані ось такі кроки в цьому напрямку, що наші партнери пішли
саме і зазіхнули, скажімо так, на приватну власність росіян, які підтримали цю війну? Перш за все, тут варто подякувати Сполученим Штатам Америки за те, що вони створили такий юридичний механізм, вони його застосували. По-перше, відзначимо, що санкції на Малафеєва, того російського олігарха, якого забрали цих 5,4 мільйони доларів, вони були накладені ще з 2014 року. Ці санкції були пов'язані з фінансуванням тероризму, фінансуванням терористичних угрупувань Донецької і Луганської областей і також з анексією Криму. Цей російський олігарх спробував ухилитися від санкцій, спробував переписати цих 5,4 мільйони доларів на іншу третю особу. Такі дії по законодавству США є ухиленням від санкцій. Тоді прокуратура створила кримінальне провадження і подала позов про конфіскацію саме цих коштів, які стали предметом злочину ухилення від санкцій, 5,4 мільйони доларів. Суд затвердив цей позов. І ці кошти надійшли до бюджету спочатку Сполучених Штатів Америки. Але наприкінці 2022 року було прийнято поправку до бюджетного законодавства США, яка і дозволила ці кошти перенаправити Україні. І останнє слово в цьому було саме за державним секретарем паном Блінкеном. І коли він приїхав в Україну, він своєю заявою підтвердив ці наміри і підтвердив той факт, що ці кошти будуть уже передані Україні. І таким чином ми отримали перший прецедент, коли кошти від ухилення від санкцій, кошти російських олігархів, які винні за війну в Україні, які призвели до цієї війни в Україні в тому числі, вони будуть перенаправлені саме Україні. І в цьому плані США стало першою країною, це дуже важливо. І нам, Україні, потрібно далі адвокатувати, щоб ці кошти, щоб і надалі кошти за ухилення від санкцій не тільки в Сполучених Штатах Америки, а й в інших країнах, в європейських державах, теж передавалися Україні. Адже російські олігархи, вони з початком війни не намагалися змінити свою поведінку, не намагалися якимось чином вплинути на ситуацію в Росії, щоб зупинити цю війну. Вони навпаки, вони хотіли ухилятися від санкцій. А ухилення від санкцій є злочином. І як наслідок всі ці кошти, які вже стали предметом ухилення від санкцій, вони можуть передаватися Україні. Пане Тарасе, якщо говорити про загальні суми, ми можемо лише уявляти, наскільки вони великі, але, власне, скільки таких от активів зараз по світу є замороженим, в яких країнах їх найбільше, і чи можемо ми в подальшому розраховувати на них, бо, можливо, справді ситуація з Малафеєвим, вона стане таким прецедентом певним, і у слід за Сполученими Штатами побачимо приклади інших країн, які так само підуть на зустріч. Вірно, варто розуміти, що цих коштів з початком повномасштабного вторгнення були накладені безпрецедентні санкції на Росію як державу, на російських олігархів, на пособників. І це стало каталізатором того, що сотні мільйонів доларів по всьому світу були заморожені. Якщо ми говоримо про активи суверенні Росії як держави, то зараз точно відомо про 180 мільярдів доларів заморожених в Бельгії, це депозитарій Євроклір, також про 7,5 мільярдів євро в Швейцарії, які заморожені там, і також ще про порядка 20 мільярдів у Великобританії. Це щодо суверенних активів. Але ще достеменно сама сума невідома, тобто, в принципі, оцінюється, що загально десь 250-270 мільярдів доларів – це суверенних активів. Якщо ж ми говоримо про приватні, про ці, що і пана Малафеєва в тому числі, то це десь близько 100 мільярдів доларів по всьому світу. В Сполучених Штатах Америки це десятки мільйонів, сотні мільйонів доларів, які в активах, в грошових коштах, в яхтах, нерухомості, так само і в Європейському Союзі. Тобто це не тільки там грошові кошти, це і яхти, нерухомість, квартири, предмети цінності різні, які були заморожені. І зараз вирішується питання, якби що далі з ними робити. І от тут, скажімо так, оцей механізм ухилення від санкцій, він може бути застосований. Адже в Європі так само ухиляються російські олігархи від санкцій. В одній тільки Швейцарії там відкрито близько 100 кримінальних проваджень по ухиленню від санкцій. І надалі вони, навіть Швейцарія сама заявляє, що там ще 300 знаходяться, що їх також будуть відкривати, але просто не вистачає фінансового людського ресурсу щодо цього, щоб їх розслідувати. В Естонії це 1000 кримінальних проваджень по санкціям. Тобто всі ці кошти, які предметом ухилення від санкцій, потрібно адвокатувати зміни, щоб вони не тільки були конфісковані, а й потім передані або Україні,
або в глобальний компенсаційний фонд. В компенсаційний фонд як частину глобального компенсаційного механізму. Так, пане Тарасе, ще одну тенденцію хотілося б... Так, так, абсолютно погоджуємося. Ще одну тенденцію хотілося б з вами обговорити. Певна кількість російських олігархів вже позбулася санкцій. Зокрема, нещодавно пам'ятаємо олігарха Тінькова. Тепер ще один святкує – це олігарх Фархад Ахмедов. Він нашим глядачам може бути відомий своєю розмовою із музичним продюсером Пригожиним російським. Не тим, що загинув в літаку, а тим, який чоловік Валерій. І вони там, коли обговорювали політичний стан в країні, то називали там і Путіна, і його оточення просто, ну, такими словами, які я не можу навіть озвучити в ефірі, скажімо так, вони говорили, що ті покидьки, мовляв, втратили країну, відповідник культурний, втратили країну для їхніх дітей. І от після цієї розмови пройшла певна кількість часу, і оцей тепер Ахмедов, він має, як результат, зняття з себе санкцій Європейського Союзу. Чи могла бути оця розмова, наприклад, в теорії, бути взагалі інспірований її злив для того, щоб показати свою, скажімо, нелояльність до путінського режиму, щоб це потім як аргумент використовувати для зняття санкцій в Європейському Союзі? Тобто, ну от, такий механізм є нині, якось публічно ти висловлюєшся, так, скандал спочатку якийсь, а потім це твоїм аргументом є для того, щоб позбутися обмежень. Насправді Європейський Союз, він же постійно переглядає санкції, переглядає санкційні списки. І російські олігархи, вони намагаються постійно подавати позови, подавати до Європейського суду з прав людини, подавати позови до судів там в Лондоні, наприклад, щодо зняття з них санкцій. Бо санкції Європейського Союзу, вони постійно поновлюються. Тобто це кожен рік вони переглядаються і переглядаються, чи ці підстави, які стали для накладення цих санкцій, чи вони не змінилися. В ситуації з одиничними випадками цих російських олігархів, їм це вдалося, але це не є глобальною тенденцією, адже взаємозв'язок російських олігархів з путінським режимом, він залишається. Вони отримали кошти, дякуючи путінському режиму, вони продовжують на нього впливати, вони продовжують мати ці кошти в Європі, і вони, наприклад, все рівно їм це поки що не вдається, адже, наприклад, є ситуація з Швідлером, який так само російський олігарх і пов'язаний з Романом Абрамовичем, який подав позов, і йому було відмовлено в знятті з нього санкцій. І загалом, якщо ми говоримо про ЄС, то це понад 1000 фізичних осіб і понад 200 юридичних осіб все ще перебувають під санкціями, і вони будуть перебувати. Втім, це, звісно, не заважає їм подавати позови, подавати апеляції на ці позови, але тенденція все-таки до того, що санкції будуть залишатися, і Велика Британія, наприклад, транслювала, що майно російських олігархів буде заморожено до кінця війни. Тобто це є, скажімо так, тренд того, що ці санкції будуть залишатися діючими щодо російських олігархів. Але ще один момент, який потрібно відзначити, це не тільки зусилля наших європейських партнерів щодо ухилення від санкцій, щодо пошуку механізмів для конфіскації, а й безпосередньо Україну і українські підходи до того, щоб забрати підсанкційне майно. І отут, оцей момент на рахунок ухилення від санкцій, я б хотів особливо на цьому наголосити увагу, у нас досі не криміналізовано ухилення від санкцій. Тобто той злочин, по якому в США конфіскували кошти російського олігарха, і ці кошти потім передані в Україні не є злочином. Російських олігархів притягують до відповідальності в Україні по іншим механізмам, санкційним механізмам, по примусовому вилученню та майна, це як Росію, як державу притягують. Але щодо ухилення від санкцій, цього немає. І цей момент потрібно особливо цьому звернути увагу, ми в нашій організації про це наголошували, що потрібно ухвалити відповідний законопроект, який ще з січня знаходиться в парламенті, і він ще досі не розглянутий. І нам потрібно, по-перше, його ухвалити, а по-друге, ухвалити таким, який би був би синхронізований з Сполученими Штатами Америки законодавством і законодавством Європейського Союзу. Бо в подальшому це нам би дозволило притягувати відповідальності російських олігархів по всьому світу. Адже ці злочини, які вони вчиняють, ухилення від санкцій, це не є злочин, який вчиняється там в Сполучених Штатах Америки чи в Швейцарії. Це є екстериторіальний злочин. Він вчиняється з залученням юридичних осіб по всьому світу, фізичних Дякуємо. Осіб по всьому Дякуємо, світу. Пане Тарасе. Дякуємо. Тарас Рявченко, юрист-аналітик Інституту законодавчих ідей, експерт санкційної політики та стягнення активів, долучався до нашого ефіру. Насправді розуміємо, що дійсно працювати над у цьому напрямку для того, щоб залучити ці гроші, зокрема, на відбудову України, на соціальні видатки, просто необхідно. І те, що ми робимо вже кроки в цьому напрямку, це однозначно позитивна тенденція. І світ точно має сприяти в цьому, йти назустріч. Насправді, бо протистоїмо одному єдиному
ворогу, ім'я якому Росія, ім'я якому Путін. Друзі, дякуємо вам за довіру, що були в цю годину разом з нами, бо з вами були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо. Побачимось.